Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. У Хмельницькому вчора, 20 травня, автомобіль виїхав на тротуар, протаранив світлофор і збив жінку, яка на пішохідній частині торгувала. Потерпіла зараз перебуває у міській лікарні без свідомості. Поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у скоєнні саме цієї дорожньо-транспортної пригоди. За словами начальника сектору комунікації головного управління національної поліції у Хмельницькій області, Сті неглеги кермувальник намагався спалити свою автівку в одному з сіл Хмельницького району, аби приховати сліди скоєної дорожньо-транспортної пригоди. Отож, такі ДТП фіксують регулярно у нашій області, і за словами поліціянтів, основною причиною залишається перевищення швидкості. Отож, про те, яким чином має діяти громада та правоохоронці, аби попередити подібні випадки, і що потрібно зробити для того, аби тротуари і переходи наші були безпечні, наше місто було безпечнішим. Про це все і більше говоримо сьогодні у темі дня. Долучайтесь до нас телефонами, а також у соцмережі Facebook під прямою трансляцією. А я хочу вам представити гостей нашої студії. У нас сьогодні у гостях Володимир Огойко, голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб «Халк». Доброго дня, пане Володимир. Доброго дня. Та Роман Мартинюк, прес-секретар управління патрульної поліції Хмельницької області. Вітаю. Доброго дня. Про те, ту дорожньо-транспортну пригоду, яку я згадала на початку нашого ефіру, в нас є подробиці, їх дізнавалась Світлана Русіна. Про це далі у коментарях. Потерпіла у дорожньо-транспортній пригоді, що сталося на перехресті вулиць Подільської та Проскурівського підпілля, перебуває у реанімації Хмельницької обласної лікарні. За словами завідуючого відділення анестезіології та інтенсивної терапії Костянтина Карнауха, стан 74-річної жінки важкий, тому робити прогнози медики не беруться. Діагноз – важка черепно-мозкова травма, коматозний стан. У даній формі надана вся необхідна допомога, проведені додаткові методи обстеження. В даний час стан хворої важкий, хвора без свідомості, недоступна контакту. За певний час буде зрозуміло, який буде перебіг даного захворювання. Поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди. За словами керівника прес-служби управління Національної поліції області Інни Глеги, кермувальник намагався спалити свою автівку в одному з сіл Хмельницького району. Чоловік, який вчинив цю дорожньо-транспортну пригоду 96-го року народження, він місце події залишив, намагався втекти від правоохоронців, але вони його переслідували і затримали аж у Хмельницькому районі поблизу села Шумівці. Чоловік, намагаючись приховати сліди вчиненого злочину, підпалив власний автомобіль. Наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та перебуває під вартою в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловік перебував в автомобілі не сам, він був своїми товаришами, але саме він безпосередньо, як водій, який керував транспортним засобом, буде нести відповідальність. До речі, чоловік, як вдалося встановити правоохоронцям, перебував за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Отож, про дорожньо-транспортні пригоди і про те, яких попередити, говоримо сьогодні. Долучайтесь до нашої розмови. Шановні гості, пане Романе, до вас буде перше питання. Ви прослідковували тенденцію, взагалі, там, в порівнянні з минулим роком? Дійсно ситуація загострюється? Ну, взагалі, якщо аналізувати попередній місяць, до прикладу, з таким самим місцем минулого року, то щодо ДТП, значить, в минулому місяці було 145 ДТП взагалі, із них 25 з потерпілими, а в 2017 році за такий самий період 115 ДТП і 16 з потерпілими. Тобто ми бачимо все ж таки зростання кількості дорожньо-транспортних пригод. І відразу хочу додати, що досить велика кількість ДТП саме через п'яних водіїв. Так, до прикладу, в минулому році таких ДТП було зафіксовано 3, за відповідний місяць мається на увазі 4, а в минулому місяці поточного року 12, із них 2 з потерпілими. Тобто ми бачимо, що водії нехтують основним правилом, я так вважаю, це невживання алкоголю за кермом, і результати налице. А перевищення швидкості? Аналогічно. Досить велика кількість водіїв, взагалі, швидкість 50 не сприймають. І от ми в минулому році так робили аналіз за допомогою спеціальних приладів, вимірювали швидкість потоку 80-90 км за годину, це середня швидкість руху в нашому місті, а дозволена до 50. Тобто ми бачимо, що вони також нехтують, і саме такі серйозні ДТП стаються саме через те, що швидкість руху понад дозволену. Угу. Якби водій просто рухався з швидкістю до 50, травм таких не було б.
А що ж можна зробити? Це всі причини, в принципі, з яких стаються такі ДТП? Ну, взагалі, якщо розглядати по причинам, чому стаються ДТП, це проїзд на червоний заборонений сигнал-світлофор або намигаючий жовтий, тобто один намагається швидше стартувати, інший намагається проскочити, і стаються дорожньо-транспортні пригоди. Причому досить серйозні, як показує практика, ну там і швидкість набагато більше. Також непропуск пішоходів на пішохідних переходах, аналогічно просто через те, що пішоходи намагаються перейти проїзну частину в заборонених місцях, також досить часто такі випадки ми фіксуємо. Тобто ось є основні причини таких ДТП. У таких випадках, який стався 20 травня, коли жінка навіть не була учасником взагалі дорожнього руху, такі випадки фіксуєте цьогоріч ще? Рідкість, на моїй пам'яті, таких 2-4 випадки, коли дійсно пішоходи, просто перебуваючи не на проїзній частині, а на дозволеному для себе місці, просто стояли і в них здійснили з ними ДТП зіткнення. В такому випадку основні причини які? П'яні водії. Все ж таки? Ну, тут в цьому випадку так, в інших випадках це коли два автомобіля зіткнулися і вже по інерції руху одного автомобіля просто відкинуло на тротуар, де були люди, і от сталася майже така сама ситуація, але там травми хоча й були, але набагато легші. А пане Володимир, ви як автомобіліст, в чому вбачаєте основні причини отаких резонансних дорожньо-транспортних пригод в нашому місті? Ну, звичайно, це перевищення швидкості. І знову ж таки, не можна сказати, що це саме наше місто, це по всій Україні. Є проблема, є величезна проблема. Це те, що всі наші водії, 99, можливо, і 100% всіх водіїв, вони знають, що вони не будуть покарані за перевищення швидкості. В зв'язку з тим, що, на жаль, але в нас в державі немає дозволених ні радарів, ні камер фіксації, які можуть зафіксувати, і ця фіксація буде законною для покарання водія. Тому всі їздять швидко, даже дуже швидко. Як казав Роман, ми проводили в минулому році декілька таких замірів на старенькі радари. Ну, я вам чесно скажу, коли по місту, по центральній вулиці водії дозволяють собі їхати зі швидкістю більше 120 км на годину, а ми таке фіксували, ну, зрозуміло, що це швидкість, навіть яка заборонена на дорогах, тобто поза містом. А вони так їздять по місту і знають, що вони не будуть покарані. Тобто все ж таки винні у таких дорожньо-транспортних пригодах водії? Все залежить від того, яка саме аварія, яка ситуація, яка ДТП. Так, звичайно, водії винні. Я не буду казати, що там винні пішоходи, там винні мотоциклісти. Всі винні, але, ну, якщо розібратися на сьогоднішній день, да, є велика проблема того, що водії не дотримуються швидкісного режиму в місті, поза містом. Ну, говоримо зараз за місто, тому говоримо саме в місті. П'яні. Так, дуже багато зараз п'яних їздить, і знову ж таки, це є проблемою нашого міста, і не тільки міста, а й всієї України. І що говорячи про керування в нетверезому стані, що говорячи про перевищення швидкості, найбільшою проблемою це є менталітет нашого народу. Тобто ми не розуміємо, ну, ми дуже швидко привикаємо до поганого. Тобто, якщо можна, значить ми їдемо і знаємо, що не будемо покарані, і ми не думаємо про те, що буде далі. Це величезна проблема нашого народу, не говорячи там про Хмельницький. Це так загалом, але що конкретно можливо зробити сьогодні, щоб змінити цю ситуацію? Ну, це буде можливо і сарказмом, але просто дотримуватися правил дорожнього руху. І повірте, якщо всі будуть дотримуватися правил дорожнього руху, то ДТП на дорогах буде набагато менше. Добре, а ваша думка, пане Роман? Я можу доповнити, я погоджуюсь, і суспільний осуд. Ви розумієте, зараз така ситуація, що коли особа бачить, як інший порушує і його не притягнули до відповідальності, то вони плескають в долоні. Ура, тебе патрульні не оформили, ура, ти там десь пройшов на червоний світлофор і патрульні не побачили, бо що. Вони радіють тому, що особа звільнилася від покарання. Коли особа бачить, що патрульних немає і хтось порушив, вони не повідомляють на службу 102. Вони не документують це правопорушення. І таких людей, на жаль, відсоток досить великий. Так, є свідомі громадяни, так, їх все ж таки велика кількість.
але це не переважна кількість громадян, яка нам може допомогти навести лад на наших дорогах. Тобто і взагалі, коли ми бачимо, як люди відносяться до того, що патрульні притягують до відповідальності водіїв, там за пасок безпеки, за розмову по телефону, за проїзд на жовтий, вони кажуть, що а вони ж штраф понесуть. Ну, це дуже велике покарання, на думку таких от громадян. І тому ми бачимо, що немає суспільного осуду. От якби люди бачили, як пішохід переходить дорогу в забороненому місці, вони самі роблять зауваження, вони це сприймають як щось погане. Тоді такі люди просто не переходили дорогу, тому що бачили це супротив більшості маси. І вона була б набагато, я не знаю, як зручніше оформляти таких водіїв, адже ви самі і пішоходів. Адже ви розумієте, коли ми складаємо матеріали і приходить велика група підтримки і захищають навіть нетверезих водіїв, то це досить важко, навіть з точки зору емоційності. От досить велика кількість випадків, коли ми фіксуємо п'яного водія, коли просимо свідків, щоб вони постояли, подивилися процедуру огляду, і люди не хочуть, тому що він же понесе відповідальність. А ну як це ж 10 200 штрафу і рік позбавлення права керування, я не буду свідком. І такі слова людей просто ну, демотивують. Так, тоді все ж таки є свідома частина там громадян-пішоходів, є свідомі водії. Так. От яким чином зараз мав би працювати механізм, аби от ми, хто живемо в одному місті, да, чи там, як приклад, іншим містам і селам навіть, можливо, який механізм мав би працювати, ми маємо налагодити, аби спільно от максимально попередити можливі аварійні ситуації? Ну, взагалі, формула дуже проста, якщо ти побачив правопорушення, просто повідомити нас через службу 102. Все, це єдина формула, яка найкраще спрацює в будь-якій ситуації. Так, потрібно відразу сказати, що 40% нетверезих водіїв ми виявляли за допомогою свідомих громадян. Тобто це і громадські організації, і просто окремі громадяни, які бачать. Нам досить велику кількість нетверезих водіїв повідомляють працівники розгорельних закладів і працівники там заправочних станцій. Тобто вони розуміють, що це порушення досить серйозне, вони працюють з такими людьми, які досить часто порушують. Нам розповідають про такі ситуації через службу 102, надають відеодокази, допомагають. Це досить сприяє тому, що ми виявляємо велику кількість нетверезих водіїв. Але все ж таки багато людей не повідомляє, багато людей проходить повз і багато людей покриває. Ви самі повинні зрозуміти, що коли водій їде за кермом і в нього в салоні ще там 2-3 людини, і вони не інформують, це також з точки зору там, свідомості, це порушення. Тому що, ну як, ти знаєш, що твій водій в нетверезому стані, і ти їдеш в цьому автомобілі, ти наражаєш себе на небезпеку, і ти не повідомляєш на службу 102. Добре, не хочеш ти, щоб тобі друг поніс відповідальність. Заборони йому їхати, сам забери ключі, викличе таксі. А повна машина людей, і всі їдуть, і це нормально, вони так рахують. Ну. Тобто тепер з ваших слів можна зробити висновок, що вона, в нас все ж таки є вона і просто людей, які... Це не вона, це просто їхня свідомість. Тобто є люди, які підтримують законність, підтримують порядок, підтримують безпеку, а є люди, які підтримують анархію, яким не подобається законність, не подобається жити в суспільстві, яке є безпечним. Їм подобається, як вони це називають, свобода дій. От це їхня свобода. Вони хочуть, п'ють, хочуть, їдуть. Ну, це для них нормально. Дякую, пане Роман. Є ще один з механізмів там, співпраці так, влади і громади. Це місцева база петицій. От одна з петицій з'явилась нещодавно. Про це далі у сюжеті. І повернемося у студію для обговорення. Прошу. Це вулиця Проспект Миру у Хмельницькому. Біля зупинки «Темп» є підземний пішохідний перехід і за 100 метрів від неї – нерегульований пішохідний перехід. Дуже часто люди переходять прямо перед машинами, машини не зупиняються, діти перебігають дорогу, старі люди ледве ковиляють через дорогу. Тут обов'язково потрібен світлофор. Тут всі діти зранку, коли йдемо в школу, в садик, вони всі перебігають дорогу. Рідко хто користується підземкою. Тут потрібно поставити металевий заборчик від того пішохідного переходу і до самого круга, щоб тут люди не бігали через дорогу. Тому що вони бігають, і особисто я 3 неділі назад бачу, як тут збили людину.
петицію про облаштування пішохідного переходу світлофором біля зупинки «Темп». 13 травня зареєстрував хмельничанин Юрій Гордієв на сайті єдиної системи місцевих петицій. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції області Романа Мартинюка, потреби у третьому пішохідному переході на цьому місці немає. На проспекті Міра в районі заводу «Темп» був світлофорний об'єкт, але після того, як ввели в експлуатацію підземний пішохідний перехід, світлофор демонтували. Від початку року поблизу зупинки «Темп» сталося 3 аварії. Торік ДТП було більше 10 з травмованими і загиблими. Щоб зменшити кількість аварій, тут планують встановити огорожу. Там буде по центру проїзної частини встановлено огородження для того, щоб чим більше створити, унеможливити цей перехід в тому місці, тому що треба користуватись підземним переходом. Пане Роман, зразу хочу дати слово для коментаря вам, оскільки у вас є своя позиція, так, з цього приводу? Це, дивіться, там є два пішохідних переходи, один підземний, інший нерегульований. Їхня відстань не така велика, можна пройтись. Я сам майже рік ходив тою дорогою кожен день на зупинку, і там немає проблеми перейти через нерегульований пішохідний перехід, так само, як через підземний. Тобто, якщо людям досить важко спускатися по ступенечкам, вони можуть пройти там тих 30-40 метрів і перейти через дорогу в нормальному місці. Якщо встановлювати ще один світлофор на тому місці, потрібно якийсь закривати пішохідний перехід, тому що досить велика кількість переходів на такій маленькій ділянці. Там є круг, там швидкість, в принципі, не така має бути велика автомобілів. Якщо там поставити ще світлофор, то там рух буде просто дуже повільний і затори будуть. Ще хочу почути, пане Володимире, від вас, можливо, ви ширше дасте, крім 102 телефону. Куди ще може звернутися людина, якщо вона має потенційно небезпечну ділянку, там, до прикладу, біля місця, де вона проживає, і так само там бачить потенційно небезпечного водія? Ну, якщо потенційно небезпечний водій, іншого виходу, окрім 102, немає. Тобто, як і в своїй громадській організації, всім розповідаю, всім кажу, що будь-яке виявлення йде лише через телефонний дзвінок по 102. Якщо є якісь потенційно небезпечні відрізки шляху або ділянки шляху, то так, звичайно, один з моментів – це петиція може бути як на розгляд. Ну, в принципі, це найлегший, напевно, і найпростіший для людей буде спосіб подати петицію на розгляд і довести, що воно там потрібне. Ну, знову ж таки, повертаючись до цієї петиції, кардинально її не підтримую. Там світлофор не потрібний. Так, правильно було сказано, що там потрібно огородження. Огородження було ще при радянських часах, дуже класно було. Середина дороги перекрита, ніяка бабушка не полізе через той забор, і більшість людей не полізе через той забор. А на сьогоднішній день підземний перехід дуже гарно облаштований, він чистенький, він гарненький, він освітлений. Як раніше казали, що там неприємно пахне і на людей там нападають, на сьогоднішній день я не чув таких відгуків, щоб там в підземному переході були якісь такі негативні відгуки. Просто ним не користуються, люди звикли. Знову ж повертаємося до того, що ми до поганого ми звикаємо дуже швидко. Ми побачили, що можна бігати через дорогу, і за це немає покарання. В якому випадку немає? Покарання є, але не завжди є на місці патрульна поліція, яка може покарати за це. Тому всі бігають. Дякую, пане Володимир. А пане Романе, от ви нещодавно інспектували місто. От є такі ділянки ще, де, можливо, потрібно просто поміскувати і все ж таки там десь огорожу встановити, десь, можливо, іншим шляхом убезпечити оцю ділянку? Чи подавали ви, можливо, якісь пропозиції там до очільників області або міста, щоб от потенційно небезпечні ділянки, де можуть бути якісь аварії, от їх убезпечити?
Ну, взагалі ми перевіряли стан вулично-шляхової мережі, тобто більше звертали увагу на те, чи розмітка нанесена, чи немає ям на дорозі, на якісь такі моменти. Щодо покращення, так, дійсно, у нас є місця концентрації ДТП, аварійні ділянки, де також можна сказати, що потрібні якісь зміни. Але ці зміни більше – це захист саме від пішоходів. Тобто говорити про світлофори, їх і так досить велика кількість. І місць, де було б доцільно вставити ще якийсь світлофор, вони вже всі передбачені, там вони будуть встановлені. А таких місць, де громадянин просто хоче поставити світлофор, і він звертається до нас, тому що він і його там подруга хоче там переходити до дороги будь-який час, ну, таких місць багато, але це не означає, що для всіх інших це буде доцільно. А от пішоходи, які перебігають дорогу, це дійсно є проблема. Також аналогічно навіть на тому самому проспекті Мира, якщо поставити огорожу, то це зробить так, що автомобілі не зможуть перетинати подвійну смугу розмітки. Там дві одинарні лінії розмітки. Це також сприяє виникненню ДТП. Тобто це ще один захист, щоб водії не нехтували, не порушували і не було ДТП. До речі, бувають і дорожньо-транспортні пригоди, які просто з необачності, так само як водіїв, так і пішоходів. І один з таких випадків був на кругу, про який ми тільки що говорили. Прошу режисерів показати відео коротко про те, що просто водій залишив своє авто, і він потім заднім ходом покотився і спричинив, він зіштовхнувся на своїй дорозі от просто з чотирма ще автомобілями. От часто бувають такі випадки, і ну, це взагалі ну, до чого могло призвести ще? Взагалі такі випадки – це не рідкість. Тобто в минулому місяці, наскільки я пам'ятаю, їх було також 3 зафіксовано. От подібні ситуації, коли автомобіль просто самовільно починав рух, можуть виникати досить погані такі моменти, коли автомобіль може незустрічно виїхати і на пішохода наїзд зробити. В цьому випадку все ж таки ну, обійшлося без суттєвих ушкоджень, тільки там майнові втрати понесли автомобілі. Добре, що без потерпілих. Але, тим не менше, ми пам'ятаємо, коли вантажний автомобіль, тут же недалеко в минулому році, так, наскільки я пам'ятаю, протаранив 3-4 автомобілі і в кіоск в'їхав. Також тільки матеріальні шкоди були, але якби там були пішоходи, там була зупинка недалеко, то могли б наслідки бути досить серйозні. А тут, ви бачите, проїхав таку велику відстань автомобіль, да, але там добре, що нікого не було і ніхто на великій швидкості просто не летів, тому що таке зіткнення може реально бути з потерпілими. І в нас ще є декілька хвилин до ефіру. Я хочу, щоб і ви, пане Володимир, пане Романе, коротко підсумували і все ж таки основні такі поради, аби все ж таки попередити дорожньо-транспортні пригоди в нашому місті дали одним і іншим. Ну, я все ж таки хочу порекомендувати, перше, зустріти, не порушувати правила дорожнього руху. Будь-які правила дорожнього руху написані кров'ю. Тобто, якщо ви не вважаєте, що воно доцільне, це правило, це ваша суб'єктивна точка зору. Все ж таки, люди, які пишуть закони, вони володіють цією статистикою по Україні, вони знають, що так потрібно робити для того, щоб убезпечити будь-якого громадянина. Аналогічно, не захищайте правопорушника. Ми розуміємо, що штрафи для когось дуже великі, але не захищайте правопорушника, бо він своїми такими протизаконними діями може нашкодити не тільки вам, вашій сім'ї, а й іншим громадянам. Все. Суспільний осуд порушника, щоб його не захищати, повідомляти на службу справ правопорушення і самому показувати приклад, як не порушувати. Пане Володимир, дуже коротко. Додати нема що. Знову ж таки, підтримую Романа. Не буде дорожньо-транспортних пригод, якщо ми будемо дотримуватися правил дорожнього руху. Прикриваючи порушників, ми наражаємо себе на небезпеку. Тому телефон 102 – це має бути один з найперших телефонів, записаних і номерів, які запам'ятовуються людиною, в будь-яких випадках набирати, повідомляти і доносити до працівників патрульної поліції про правопорушення. Дякую, пане Володимир, пане Роман, за те, що сьогодні до нас прийшли. Нашим глядачам дякую за увагу. Давайте будемо свідомими пам'ятати про те, що від нас багато залежить, і здоров'я, і життя інших людей також. На сьогодні все. Тема дня вже зустрінеться з вами завтра о 19:20. У цій студії буде моя колега Олена Каменяш.